Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 25 дітей зі сімей учасників російсько-української війни з Тернопільщини тиждень відпочиватимуть у Туреччині в провінції Чаннакале. Це хлопці та дівчата шкільного віку. Дорогу оплатить облдержадміністрація. За проживання в готелі, харчування та екскурсії заплатить Асоціація підприємців Чаннакале, повідомив начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ростислав Дрозд. О 8-й годині діти збираються на площі Героїв Євромайдану. Тут сідають на автобус. 9 годин будуть в дорозі, потім зупиняться на ночівлю в Бухаресті. Після цього знову в дорогу. Через протоку Босфор вони подорожуватимуть паромом. Ним доберуться до Чаннакале. Поліщук Мирослав. Дубцова Анастасія. Денису Репетинському 16 років. Він з Тернополя. Розповідає, його батько воював на Донеччині та Луганщині, тому йому запропонували поїхати на відпочинок. Це надзвичайно очікувана подія, я дуже довго чекав цього. Ну, в загальному мені поки що подобається. Надіюся, що будемо займатися лише позитивними речами. І також я взяв з собою м'яч і, надіюсь, буду займатися там спортом. 14-річна Тетяна Горобець із Заліщиків. У подорож дівчину проводить мама. Жінка розповідає, щоб дочка поїхала, треба було мати документ, що її батько – учасник АТО. Він був 3 рази, то були періодами. Так само це було важко пережити, бо так у нас і маленька дитина, і ще є менший братик, але нічого, все спільними зусиллями все пережили і хотілося, щоб все скорше закінчилося. В Туреччину їду вперше, але за кордон вже не перший раз, вже була в багатьох країнах, також чекаю багато позитивних емоцій, багато нових знайомств. Дітей будуть супроводжувати 3 дорослих – медпрацівник і 2 представників облдержадміністрації. Один із них – Ростислав Дрозд. Програма дітей передбачає в першу чергу це відпочинок на узбережжі моря, також будуть екскурсії в легендарну Трою, також будуть екскурсії в місцеві історичні музеї, змагання між ними. Також ми матимемо нагоду зустрітися з представниками української діаспори в Румунії, а також послом України в Туреччині. До Чаннакале діти мають приїхати 14 вересня. 24 вересня вони повернуться до Тернополя. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цього року за проєктом облдержадміністрації на відпочинок за кордон відправили понад 200 дітей зі сімей учасників російсько-української війни, повідомила працівниця управління міжнародного співробітництва облдержадміністрації Наталія Зарицька. Скільки грошей пішло на оздоровлення дітей, вона поки не повідомляє. Каже, цю інформацію згодом оприлюднять на сайті обласної держадміністрації. Ще 90 днів не платитимуть штрафи власники нерозмитнених автівок із іноземною реєстрацією. На 3 місяці відтермінували впровадження стягнень у Верховній Раді. За відповідне рішення в основі і в цілому проголосували 284 депутати. Подав проєкт закону президент. Хочемо сказати, що оце відстрочення до кінця року, яку ми пропонуємо і щодо штрафів, щодо спрощеного порядку оформлення автомобілів, це є вже останнє рішення. Більше за цим ми до цього рішення повертатися не будемо. Утрималися від голосування 8 депутатів, ще 38 виступили проти законопроєкту. Це представники фракції партії «Європейська солідарність» і «Голос». Фактично, ми вже раз продовжили дію 180 днів на 270. І зараз вже ми показуємо всім іншим нашим громадянам, що закон можна порушувати, що можна розраховувати про те, що строки закону і штрафи будуть продовжені. І найголовніше, ми показуємо те, що закон не рівний для всіх. Нагадаю, 22 серпня завершився термін, упродовж якого власники авто з іноземною реєстрацією мали можливість законно їх розмитнити і зареєструвати. 29 серпня президент Володимир Зеленський запропонував Раді відтермінувати штрафи для власників таких машин. За пільговий період було розмитнено більш як 140 тисяч авто з єврономерами, повідомляє Державна фіскальна служба України. А від 22 серпня до 4 вересня склали 243 протоколи про порушення митних правил
щодо власників автівок з іноземною реєстрацією. Це також дані Державної фіскальної служби. Відповідно до правил, максимальне покарання за перевищення терміну тимчасового ввезення автомобіля на більш як місяць може сягати 170 тисяч гривень або ж конфіскацію машини. За словами прес-секретаря Тернопільської митниці Ольги Протанської, розпорядження щодо відтермінування до них ще не надійшло. Як повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига, за період розмитнення нікого не оштрафували, бо доступу до баз даних, за яким можна було фіксувати порушників, не було. Сьогодні у господарському суді розглядатимуть справу щодо створення парку та зведення будинків на території садівничого товариства «Ювілейний» у Тернополі. Дачники цього товариства хочуть, щоб суд скасував рішення виконкому Тернопільської міської ради. О 14 годині 30 хвилин перед судом відбудеться акція садоводів, повідомила секретарка садівничого товариства Любов Кійко. 10 вересня 155 учасників прийшли на громадські слухання, щоб обговорити створення парку та зведення двох житлових будинків між вулицями Київського і Тарнавського в Тернополі. На цій території розташовано 230 дачних земельних ділянок. Їхня площа – понад 15 гектарів, повідомила Любов Кійко. Під час слухань начальник управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міськради Василь Бесага показав план парку та двох житлових будинків, які мали б збудувати на території садівничого товариства. Керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила, що садоводам виділили землю у селі Малошівці Зборівського району. 16 серпня господарський суд області задовольнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтовувати дачні споруди, повідомила Любов Кійко. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки до 9 вересня, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів це рішення призупинили. Дачні ділянки площею понад 15 гектарів для залізничників Тернопільський райвиконком виділив ще у 1967 році. У 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем цих земельних ділянок. Сьогодні тимчасово змінили рух транспорту до Гаївського перехрестя Тернополя з боку Великих Гаїв. Зробили це через ремонт Гаївського мосту. З 13-ї години об'їхати міст можна у напрямку сіл Дичків та Прошува, розповів голова Великогаївської об'єднаної територіальної громади Олег Кохман. За його словами, зміна руху діятиме до 14 вересня. Жителі Тернопільщини тимчасово не зможуть зателефонувати на лінії 101 зі стаціонарних телефонів з 22 години 12 вересня по 7 годину 13-го. Це пов'язано з проведенням технічних робіт в Укртелекомі. Для абонентів мобільного зв'язку спецлінії 101 працюватимуть у звичному режимі, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. 5 команд з Угорщини, Румунії, Молдови, Хорватії та України беруть участь у третьому етапі Ліги Європи з греко-римської боротьби. О 13-й годині відбулося відкриття змагань у Подоляний хол в Тернополі. Змагаються юнаки 15 років. Борці зіграють 5 сутичок у форматі «стінка на стінку», повідомив директор Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00.